Вітаю вас! В ефірі програма «Акценти» і сьогодні розставити акценти на найважливішому та найактуальнішому нам допоможе заступник голови Тернопільської обласної державної адміністрації Леонід Олексійович Бицюра. Вітаю вас! Доброго дня! Пане Леоніде, маємо 15 хвилин для розмови, поговоримо і про економіку, про інвестиції, заробітну плату, підготовку до зими, але найпершим не можу не запитати про те, що торкнулося, напевно, кожного українця, і в тому числі мешканців Тернопільщини, відключення електроенергії. Чи маємо шанси перестати жити за таким графіком і взагалі добитися якихось конкретних дат, годин, коли відключатимуть електроенергію? Ну, треба сказати, що це, ну, скажімо, не проблема сьогоднішнього чи вчорашнього дня. Фактично, за 20 років незалежності не проводилася модернізація енергетичної галузі України. Відповідно, зношена фактично вся мережа, і в тому числі і Тернопільської області. Навантаження особливі не витримує. І паралельно, скажімо, стикнулися з тим, що відсутність палива на наших ТЕЦах, відсутність вугілля, заблоковано там на шахтах на окупованій території, і відповідно не виробляється стільки електроенергії, скільки ми потребуємо. От для прикладу, ми кожного дня Україна споживає 120 тисяч тонн вугілля. Тобто запаси вже давним-давно там з місячних перетворилися в тижневі, а зараз в день. Тобто це реально велика проблема. Це в умовах, коли ми переходимо на альтернативні види палива, фактично, відмовляючись від газу максимально. Ну, є такий певний парадокс. На початку року ми закупляли в росіян тільки газ, а зараз ми будемо закупляти газ, електроенергію і вугілля. Оце якби наслідок нераціональної, неефективної енергетичної політики нашої держави. Тому говорити за те, що буде впорядковано цей процес, це просто нереально це зробити за ті лічені дні, яких вимагає, в принципі, народ і пересічні громадяни, які безумовно мають всі підстави жалітися на те, що їм не надають ті послуги, за які, власне, ми платимо всі. Тобто про це клопочите ви, сьогодні про це клопотала міська рада. Я впевнена, що така сама ситуація в інших областях, але результату, на вашу думку, це, напевне, не безумовно, матиме. Це рішення про відключення приймається диспетчером енергетичної системи в Києві. Наші місцеві не задіяні ні обленерго, ні РЕСи в прийняття рішення про відключення. Тобто вони бачать по мережі всеукраїнській, де є перевантаження або де можна зняти, скажімо, резерв по електроенергії, і вони відключають відповідно район. Да, район соціальних об'єктів це не торкнулося? Ну, по-різному, як не торкнулося, якщо наші і садки, і школи попадають якби, в зону відключень. Тут, щоб було розуміння, тут відключається не конкретно об'єкт якийсь або мікрорайон, відключається, наприклад, цілий район подачі електроенергії, а що в тому районі вже розташовано, чи це є промислові об'єкти, які, на жаль, також відключаються. І є деякі проблеми, які пов'язані вже з дотриманням технології, оскільки коли припиняється подача електроенергії, може бути несанкціоновані скиди, викиди і таке інше. Ну, тобто, фактично, люди повинні розуміти, вони зараз повинні подбати про себе самі, максимально виключати електроприлади, так, запасатися тим, чим їм необхідно, для того, аби їх не застало просто це відключення. Ситуація така, що, на жаль, в нас, в Тернопільщині відсутня промисловість і оцей резерв, який регулюється, наприклад, в Запоріжжі, відключенням одного промислового підприємства в місті, наприклад, на день, дозволяє забезпечити населення. Дозволяє забезпечити відповідне навантаження на населення. Дякую. З цим ситуація зрозуміла, але окрім відключень світла, маємо ще й цього року обмеження по використанню газу. На щастя, зима поки що дозволяє людям якось виживати, і температура в квартирах не стабільна, так? Але без морозів все одно не обійдеться. Як бути з цим? Чи не навчилися ми нарешті економити, чи вистачає нам цієї економії? Ну, треба сказати, що навіть попри те, що зараз плюсова температура, все одно холодніше, ніж в минулому році, наприклад. От, доведено було завдання урядом, керівництвом держави на скорочення споживання газу на 30%. Тобто для Тернопільщини, як і для інших областей, це досить серйозне завдання. В нас в структурі споживання газу переважає населення, тобто пряма подача газу на кінцевого споживача. Відповідно, дуже складно говорити за те, що буде досягнуто якоїсь значної економії газу. Так, ми економимо в бюджетній галузі, так, ми економимо
на об'єктах промисловості, але це не дає тої критичної економії, яка би мала бути, наприклад, з Тернопільської області. Тому в нас з місяця в місяць відрізняються показники. Завтра запланована урядова нарада якби з цього приводу, і ми будемо звітуватися по тим заходам, які ми провели. З іншого боку, наприклад, по місту Тернополю. Для того, щоб вкластися в ті ліміти газу, які надано на місто Тернопіль, треба зараз обмежити повністю гаряче водопостачання і опале. Тобто зняти повністю. Ясно, що ні законодавство, нічого не дозволяє якби це зробити і погіршити якість надання житлово-комунальних послуг, які, власне, регламентовані законодавством України. Відповідно, поки що надається і гаряча вода, і опалення. Ну, будемо бачити, що далі буде відбуватися, бо ситуація критична також із газом. Але хочу вам сказати, що цей період складний, період дуже проблемний, період, коли дуже незручний для нашого населення, але він дасть зрозуміти нам, як нам рухатися далі. Елементарний приклад. Польща і Україна. Між нами від Тернополя 200 кілометрів до кордону з Польщею. В них споживання всіх енергоносіїв в 3 рази менше, ніж в нас, в Україні. Але ВВП, валовий внутрішній продукт, в 3 рази вищий. Тобто реальне споживання у нас не тільки нераціональне, у нас просто воно, ну, треба називати такі речі просто жахливі. Це, тут потрібно це жахливе споживання. Це. Якщо говорити про Тернопільську область, за цей рік Тернопільська область заплатить більше 2 мільярдів гривень за всі види енергоносіїв. 2 мільярди – це при тому, що поки що тільки почали вживати заходів енергозбереження, тільки в цьому році. А так, ми можемо вийти на мінімум 10% економії всіх видів енергоресурсів, відповідно, вивільниться сума в 200 мільйонів гривень, яка залишиться в області. Тому що і за газ, і за електроенергію ми сплачуємо за межі нашої області. Ці гроші витягують з нас в кишені і йдуть на інші регіони, там в Києві і ще інде. А сума, яка залишиться, це 200, наприклад, мільйонів, це мінімальна сума, яку ми можемо зекономити. Вона може піти на споживання, вона може піти на якісь внутрішні інвестиції, на просто на інші потреби наших громадян. Відповідно, ми працюємо не тільки над тим, щоб зменшити, скажімо, залежність від газу, зменшити споживання, а працюємо над тим, щоб вивільнити кошти, які можуть піти в економіку області. Для порівняння, 200 мільйонів гривень – це можна співставляти з об'ємом всіх капітальних інвестицій, які були вкладені в економіку області в цьому році. Це 1,5 мільярда гривень. Тобто це, умовно, 7-8 частина всіх капітальних інвестицій. Це доволі суттєвий потенціал. Відповідно, працюємо над цим питанням. Говорячи про гроші, те, що ближче українцям, вони просто втратили здоровий сон, відколи долар пішов вгору, просто щодня він росте, гривня знецінюється. Як в таких умовах почуває себе економіка Тернопільщини, зважаючи на те, що наша область, напевне, я не знаю, останні чи одне з останніх місць по заробітній платні? Мовчу про пенсії. Треба сказати, що також декілька факторів. Якщо беремо по складовим, перша складова – це в нас інфляція, яка безумовно впливає на валютні коливання. Інфляція у нас 1,1-1,2% в місяць, відповідно, набігає до кінця року до 20%. Цих 20% вони мали бути компенсовані за рахунок девальвації гривні, також десь в межах 20%. Але якщо рахувати долар там з 8 на початку року мав би девальвувати на 20%, то ми розуміємо, що там близько 2 гривень, там максимум 2 гривень мало би набігти там до 10. Відповідно, оця різниця, яка є між 10 гривнями і 22 гривнями, це є різниця політичної складової, а це саме очікування економічні, очікування населення, певна навіть паніка, ажіотаж. Раз. Друге, це неефективна політика Національного банку, яка абсолютно не справилася з таким викликом для курсу гривні. Тобто, з точки зору економіки, курс долара зараз мав би бути там 12 максимум. Але з точки зору цих панічних настроїв, ажіотажу, накрученої неефективної роботи Нацбанку і таке інше. Ну і треба згадати, що в нас один з найвищих показників доларизації економіки, наприклад, в Європі. Тобто по депозитам. У нас більше половини депозитів в доларах. Тобто
знову ж таки, це фактор, який робить нашу економіку вразливою. Але над цими проблемами треба працювати. І, ну, на жаль, поки що ми не бачимо такої нормальної роботи. Але як бути людям? Тернопільщина і так відзначається тим, що дуже багато заробітчан з нашої області нині за кордоном. Чи не збільшиться їх кількість через це? На жаль, це буде основною проблемою, головною проблемою для нашої держави в наступному році. Окрім військових дій, це є скорочення зайнятості. Власне, вся бюджетна політика і урядова політика на наступний рік, вона тим чи іншим способом буде пов'язана з вивільненням зайнятого населення. Якщо це стосується бюджетної сфери, то в нас в структурі зайнятості це доволі високий показник. Відповідно, бюджет, який скеровується на зарплату там, освітянам, медикам, працівникам соціально-культурної сфери, з зарплати враховуються податки. Відповідно, є надходження в місцевий бюджет. Якщо нема зарплати, нема надходжень прибуткового податку, наприклад, з доходів громадян, відповідно, не буде виконуватися бюджет. Ми втрачаємо і зайнятість, ми втрачаємо і надходження в місцевий бюджет, ми втрачаємо на рівні, скажімо, центрів зайнятості за рахунок виплат допомоги по безробіттю. Тому це доволі критичне питання, і я думаю, що буде правильно і поставити акцент на розвиток інших видів зайнятості, самозайнятість населення, розвиток підприємницької діяльності, перекваліфікація дуже значної кількості власне працівників бюджетної сфери, в тому числі. Ну, це буде проблема. І, на жаль, треба говорити, що, напевно, буде відбуватися посилення міграції наших громадян за кордон. Гроші за кордону приходять від наших громадян, які нині там, і це величезні суми, насправді, офіційні і неофіційні, тим більше. А інвестор? От ми нещодавно повернулися з Сум. Їхня проблема в тому, що вони ближче, аніж ми, до Росії. Звичайно, інвестор боїться вкладати гроші туди, де завтра прийде агресор, скажімо так, і, можливо, це підприємство буде під великим знаком питання, так? І тим більше, вкладати гроші, будувати щось нове. Яка ситуація у нас? Ми далеко від них, і, в принципі, Тернопільщина, тут є перспективи для розвитку бізнесу? Перспективи, звичайно, є, і ми, власне, хотіли протягом цього 2014 року показати, що є зміна бізнес-атмосфери, є зміна взаємин влади і бізнесу, є, скажімо, пожвавлення всіх дозвільних процедур, які колись заважало розвитку нашого підприємництва і бізнесу. Ну, я хочу сказати, що ілюстрацію, яка є знаковою в цьому році, буквально в квітні місяці ми вирішили для одного з промислових підприємств найбільших, скажімо, області земельне питання, яке вони не могли вирішити 2 роки, ми його вирішили за 2 тижні. Відповідно, вони наростили виробництво, вони мають дуже серйозні замовлення зараз з Німеччини. І що це призвело? Це призвело в те, що вони підняли реалізацію промислової продукції своєї, і показник в загальному промисловості Тернопільської області піднявся. Відповідно, ну, так виходить, що від одного рішення залежав показник економіки в цілому. Дуже якісно було проведено презентацію області в Дипломатичної академії Міністерства зовнішніх справ. Тобто вперше, і це в практиці всіх регіонів України, вперше взяли участь 11 послів, це перших осіб, і майже 70 представників дипломатичних місій, міжнародних організацій, дипломатичних корпусів, посольств, консульств. В подальшому ці контакти перетворилися в прямі контакти, наприклад, з послом Грузії, з послом Узбекистану, з послом Індії, і з послом Китаю на минулому тижні. Тобто, що це перетвориться? Ми говоримо, що ми є, ми говоримо, що ми чекаємо інвесторів, що ми чекаємо технології, ми чекаємо інтерес до нашої території. І показуємо, що ми готові їм дати. Показуємо, що ми готові їм дати. Але треба сказати і визнати, що поки що інвестування здійснюється за рахунок внутрішнього, власне, інвестора. І оця цифра, яку я назвав, 1,6 мільярда вкладених капітальних інвестицій впродовж 2014 року, ще який не закінчився, в принципі, це, власне, переважна частка – це внутрішні інвестиції. Тобто це значний крок вперед для нашої області і сподіватимемось, що він матиме результат. Ми вам дякуємо за розмову. Вам, шановні глядачі, бажаємо миру в ваших домівках, в нашій країні і нагадую, правильно розставлені акценти в житті – запорука успіху. До зустрічі!